На Тернопільщині триває весняний призов. У червні новобранці підуть служити у Національну гвардію Державну прикордонну службу та Державну службу спеціального транспорту. В обласному військоматі зазначають, що 18-річні юнаки, які отримали повістки, зобов'язані з'явитися винятково для проходження комісії. А на строкову службу відправляють лише тих, кому виповнилося від 20 до 27 років. Жоден призовник не буде направлений в зону бойових дій. Водночас вступити на військову службу за контрактом можна з 18 років. За інформацією Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, зацікавленість у ній зростає серед учнів професійно-технічних навчальних закладів, оскільки це чи не одна з найкращих альтернатив після завершення навчання, бо служба за контрактом передбачає вищий заробіток ніж в інших сферах: від 7 тисяч гривень за місяць, соціальні гарантії та важливо роботу за фахом. Законодавство передбачає ряд умов, які дають відстрочку від призову на строкову службу. Одна з них навчання у вищому навчальному закладі. Однак студент може скористатися цим правом лише один раз. У разі відрахування з вищого навчального закладу навіть при повторному вступі право на відстрочку вже немає. Також відстрочку надають батькам, які мають одну дитину до трьох років. Ті, хто виховують двох і більше дітей, призову на строкову службу не підлягають.